Візьми пасажира, літай з вигодою. У Франції створили компанію, яка пропонує пілотам легкомоторних літаків компенсувати частину вартості польоту, якщо він візьме на борт пасажира. Новинка стрімко набуває популярності. Про ексклюзивні подорожі фанатів авіації – далі. 34-річний Сома Сехара ретельно перевіряє легкомоторний літак «Сесна-172» перед польотом через Ла-Манш. Ліцензію пілота він отримав 6 років тому. Відтоді встиг налітати майже 300 годин. Утім, це захоплення не з дешевих. Тож, коли дізнався про французький стартап «Windly», вирішив скористатися його послугами. Ця компанія зводить пілота з пасажирами. У виграші всі. Я отримую необхідні мені години льоту за нижчою вартістю, а пасажир отримує досвід, якого в нього, мабуть, ніколи не було – здійснити незабутню подорож маленьким літаком. За правилами, компанія компенсує пілотові частину вартості польоту, якщо він бере на борт пасажира. Йдеться про польоти на порівняно невеликій відстані. Наразі стартап об'єднує 80 тисяч пасажирів та 6 тисяч пілотів легкомоторних літаків. Прекрасна можливість потрапити на літак, а до того ж це унікальний досвід. Я вже двічі спробував. Уперше ми полетіли разом з моєю дівчиною з Лондона до Франції. Це був сюрприз для неї. Ми вилетіли вранці, пообідали на французькому узбережжі, скуштували тамтешні вина і повернулися додому ввечері. Коштує такий переліт по 200 євро з людини. Втім, через малогабаритність літака польот можуть скасувати в останню мить через погодні умови. Попри це, охочих скористатися таким сервісом щоразу більшає. Наша компанія зорієнтована на тих, хто шукає незабутніх вражень. Приміром, злітати з Лондона на острів Джерсі на Ла-Манші – це якраз наше. Регулярних авіарейсів чи будь-яких інших прямих сполучень туди немає, а ми пропонуємо таку можливість. Засновник компанії Емері де Вазьє – сам у минулому пілот. Каже, хоче передати своє захоплення небом іншим. Він вірить, що завдяки його роботі приватна авіація стане доступнішою для людей. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер.